Вони розміняли хто шостий, а хто сьомий десяток. Однак жаги до життя не втратили. Серед відвідувачів Вінницького терцентру обирали зоряну пару. Ой, хоч піду, жати не буду, боженеця ярова, болить мене голова. Спочатку учасники розповідали про себе та партнера. Першими на сцену вийшли Петро Григорович і пані Світлана. Кажуть, у терцентрі познайомились на гуртку української мови. Виступ свій почали зі спільного кредо. Під лежачий камінь вода не тече. Тетяна – переселенка з Донецька. У Вінниці мешкає вже 9 років. Тут у мене виросла внучка. Ми приїхали, їй було 3 роки, а зараз їй вже 12 років. А це вже інша пара – Наталя Васильівна та Микола Павлович. Ця пара згуртувалась заради майбутнього. Ми повинні були показати позитивний настрій, що хоч зараз і такі скрутні часи, і тривоги, і війна, але ми себе підтримуємо, налаштовуємо себе на позитив, стараємося танцювати, співати і підтримуємо одне одного. Життя йде, війна, а життя йде. Треба жити і допомагати нашим воїнам, щоб їм тоє там було не скучно. Наша підтримка для них і для всіх присутніх. Тетяна та Микола також познайомились на гуртку української мови. Ми вирішили прийняти участь у цьому конкурсі. Наш девіз з пані Тетяною – краса врятує світ. Після знайомства з публікою пари співали, танцювали та грали у всім відому дитячу гру «Крокодил». А ще проходили тест на уважність, в чому вдягнутий партнер та які прикраси сьогодні обрали жінки. Біла сорочка. Святкова. Подивимося. Нині терцентр, окрім вінничан, відвідує 16 переселенців. Організатори конкурсу наголошують, подібне дійство необхідне пенсіонерам, аби вони не опускали рук та хоч інколи відволікались від важких думок про війну. Ви запалюєте серця, ви запалюєте зірки. Ми бачимо, що такі події, на жаль, війна, але життя продовжується і у вас є ця харизма, що потрібно дійсно показати свій досвід, свої знання і навіть те, що зустрілися в територіальному центрі, це теж вже, скажімо, нові знайомства, нові друзі, нові гуртки. Тому тільки підтримуємо і, дай Боже, настане мир і спокій. Чекаємо від вас не тільки зоряна пара, а думаємо над дальнішими подіями. Це перший конкурс «Зоряна пара», що провели у терцентрі, та глядачі у захваті. Нашим керівництвом благодарю, що вони підтримують такі заходи, а ми, люди літнього віку, маємо де прийти розважитись. Задор. Те, як підготовлений конкурс. І це ж, розумієте, це наші колеги, всі, хто відвідує цей терцентр. І ті, хто, адже нас такий великий спектр, ми ж допомагаємо, в нас в'яжуть, підтримують наших військових, нашу країну і прославляють нашу країну. Ви дивіться, до нас приїхали переселенці і як вони спілкуються на українській мові. Всі учасники конкурсу отримали медалі та подарунки, а зоряною парою обрали Світлану та Петра. Нагадаємо, на початку вересня у терцентрі відновили роботу різні гуртки для пенсіонерів. Вінничани похилого віку безкоштовно вивчають іноземні мови, займаються спортом, рукоділлям, відвідують літературний гурток.